Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 10 липня, 869-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Після перерви росіяни знову запустили іранські мопеди, 20 штук, більшість на південь, ну і трохи мопедів було на сході та в центрі України. Росіяни цілились по портовій та енергетичній інфраструктурі. 14 з 20 мопедів вдалося збити. Є прильоти, на жаль. А вчора в день росіяни атакували балістичною ракетою Одещину. Як завжди, це район Затоки. Кажуть про прильот десь біля моря, наче жертв немає. Ну і вночі 4 керованими авіаційними ракетами росіяни знову атакували Одещину. Цілились по портам, як завжди. 3 з 4 ракет вдалося збити, є прильот в Овідіополі. На жаль, жертвами загинув сторож та водій вантажівки біля порта. На Миколаївщині під час дронової атаки вдалося збити 4 дрона. Ну, як завжди, обстріли з артилерії та FPV-дронами в районі Очакова та навколишніх селищах. Цієї доби там без жертв є руйнування. А ще в Миколаєві вчора від сильної спеки спалахнула вантажівка. Водій з опіками в лікарні. Сьогодні та завтра буде вже 40 градусів на півдні, а вночі 25. Справжні тропіки. Ну, а щодо Херсонщини, на жаль, знову там є загиблі після російських обстрілів. Одна людина загинула, ще 3 травмовані. Ну, а гарні новини так, це те, що на Росію знову летять дрони. І знову палять їм енергетичну та нафтову інфраструктуру.